Одяг для поранених військових, який буде зручно носити при травмах у шпиталях, разом із благодійниками випустив український бренд. На сайті бренду, назва якого містить нецензурну лексику, тому ми не можемо озвучити її в ефірі, можна замовити комплект у подарунок військовим. Варто зробити замовлення, написати в коментарях «Дякую». І цей комплект передадуть до шпиталю пораненому захиснику. Незважаючи на те, що ми поки не називаємо назву цього бренду, його легко можна знайти у будь-якому пошуковику. Ми з Іваною пробували за словами «одяг для поранених військових». Ну а далі ми будемо говорити із засновником бренду, військовослужбовцем Збройних сил України Ростиславом з позивним «Сатана». Пане Ростиславе, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного. Доброго ранку. Добрий, вітаю. Пане Ростиславе, як з'явилася ідея розробляти саме таку лінійку одягу, і де берете натхнення для нового одягу? Ну, насамперед, натхнення тут мало, але так сталося, що до мене звернувся дуже відомий громадський діяч Юрій Гудименко, який сам потрапив під артобстріл та був поранений. От, і саме він звернувся до мене з ідеєю зробити цей одяг адаптивний. Він називається адаптивний одяг для поранених, для апарату Елізарова та інших травм подібних. Причина була в тому, що одяг такий, в принципі, існує, але коли поранені дуже довго проводять час у лікарні і не можуть вийти звідти, вони відчувають себе просто морально дуже складно. Тому він запропонувався мені як засновнику бренду, щоб він був під час лікування ще й у брендовому одязі. От, щоб відчувати себе повноцінно. Поясніть, будь ласка, вулиці. Лікарняному халаті, це трошки дивно, а коли ти, в принципі, поранений і ходиш у стильному, це трошки легше. А поясніть, будь ласка, пане Ростиславе, адаптивний одяг, чим саме він допомагає пораненим військовослужбовцям? Що означає термін адаптивний, як це? Адаптивний означає, що цей одяг на липучках, тобто, якщо у вас, ви знаєте, не знаєте, апарат Елізарова, коли в тебе в руку або в ногу вставляють шпиці, і ти не можеш надягнути звичайні штани або футболку. Тобто цей одяг поліпшує, як це сказати, надягання. Ви розщіплюєте липучки на тій стороні, яку ви не можете надягнути на частину. От ви бачили, тільки що на нозі там шпиці. Ви ліву сторону витягаєте нормально, іншу ви розщіплюєте там, де вам треба. Тобто не треба повністю вставати, щоб надягнути штани через низ. Ви можете одягнути їх, будучи лежачи. Отак. Правильно розумію, цей одяг підходить абсолютно усім військовим при будь-яких травмах, так? В принципі, так. Навіть в цивільному житті здорова людина може носити. Але це розраховано так, щоб мінімально піднімати людину при одяганні його. Пане Руслане, розкажіть, будь ласка, а яка вартість такого комплекту і з чого складається він? На даний час вартість комплекту 1600 гривень. Складається він із штанів та футболки, але зараз ми ще розроблюємо, будуть шорти, будуть труси. Ми по наявності запитів від військових поранених, ми продовжуємо доповнювати цей комплект. Але я сподіваюся, що ціна буде незмінною, залишатися незмінною. Які ще запити є від поранених військових? Що їм потрібно з одягу ось такого саме адаптивного? Ну, я ще до цього сказав, це в основному на літо це будуть шорти, і на даний час це труси. Труси я вже дізнався, коли вже почав роздавати сам особисто ці комплекти. Бо до того це була просто його ідея, я про це ніколи не думав. А коли я почав з цим вже займатися, я почав пізнавати цю проблему поранених і більш знавати у них, що їм потрібно ще.
Пане Ростиславе, ось ми знаємо про ініціативу, що цей комплект одягу можна замовити у подарунок військових. Розкажіть більш детальніше, як це саме зробити для наших глядачів, і взагалі скільки вже людей скористалося такою ініціативою? У момент з грудня ми назбирали цим благодійним. Купити можна на сайті. Але якщо ви на сайті, як ви до цього сказали, напишете замовити і напишете дякую, то цей комплект ми залишаємо у себе, а потім під запит шпиталів відправляємо шпиталям. Тобто хтось купив 10 комплектів і написав дякую, нам надійшла заявка від шпиталю, кажемо 20, ми відправляємо 10, а потім ще 10, а потім скільки ще треба. От так от. Воно працює. З грудня ми назбирали майже 3 мільйони гривень, і от зараз половину ми вже розходували, так сказати. Але люди продовжують купляти, люди продовжують замовляти, тобто, на жаль, це ще буде актуально, я думаю, рік, а то й, сподіваюся, їх не більше. Пане Ростиславе, якщо дивляться нас люди, які можуть фінансово або якимось чином ще підтримати вашу справу, як це зробити, як вас знайти, як до вас звернутися? Знайти можна на сайті, знайти можна мене в соцмережах, там я підписаний як Рос Сатана. Там далі все в мене є на сторінці, в принципі, або я особисто надам реквізити PayPal, монобанки, чи на сайті просто замовити, якщо ви не знайдете. Розуміло. Дякуємо дуже, пане Ростиславе, дякуємо за вашу роботу, дякуємо, що долучилися до розмови у нашій студії. Це був Ростислав із позивним «Сатана», засновник бренду та військовослужбовець Збройних сил України.